Доброго здоров'я, шановні! З вами все ще хворий Донецький. Радий вітати вас на черговому відео. Записав окремо для вас коротеньке прев'ю, щоб ви розуміли взагалі, що відбувається, оскільки допоки ковід не відпускає, не дає можливості адекватно оглядати контент, консистент робити це так, як ви звикли, то ми трошки збираємось на стрімах, коли є час, годинку-півтори ввечері розвіятись, розкрутитись, поспілкуватись, і там під ці наші бесіди прикольні відкриваємо всілякі пакетики. Тому і створився цей формат збір на солянка, коли ви все ще принесли, я це якось намагаюся змонтувати і відповідно викласти для вас в нову нарізочку під каву. Сьогодні в нас є такий привід, тому що 85X10, легендарний, улюблений пак ком'юніті, повернувся до нас, і допоки тільки раз на день, але ми знаємо, що це означає, потім буде 3, потім буде, напевно, 5, потім очікуємо на безлімітний. Отже, сьогодні ви можете побачити, як з нього падає, а також побачити ще релізити ікони і оці 92 плюс козирні піки. А там, забігаючи наперед, було на що подивитись. Окрім того, ви постійно питаєте з приводу Туреа. Швидесенько, коротенько. Збирайте. Фодера багато. Що таке 800 тисяч монет? Плейстайли. Потужні. Моделька. Потужна. Ще й хай-хай. Воркрейти йому завезли. Про стати я взагалі мовчу. Не забудьте підписатись на канал, якщо ви новенькі. Напишіть мені в коментарях, кого зловили особисто ви з третьої команди Футіс. Мені буде цікаво поглянути. Ну, я бажаю вам приємного перегляду. В нас сьогодні легендарний вечір. До нас прийшов пан Ян з чатику. Чат, хто знає пана Яна в нашому телеграм-чатику, напишіть. Легенда. Легендарний сетап комп'ютера, легендарні гівки, легендарне вміння вірватися просто красиво. Яна знає всі, да. Харкову привіт. Ну що, Харкову, да? Ні, Харкову українською. Давай, пілє летить. Окей, давай, друже, пілє. Пілє було б непогано, успіхів тобі. Поки стіна, єй. Це легенди, але не ті. Такі легенди не вартують наші легенди. Нам треба краще. Алло. Алло, алло, алло. Дайте краще легенду. Ну да, прикольно. Пік на ікону. Давай, бажаємо тобі успіхів. Ми бажаємо тобі. Ніхера собі. Я перший раз такого бачу. В мене немає сил реагувати якось, чат. Біжи, біжи куди біг, вони тобі не пробачать цього. Біжи, біжи, Балтіка. Ми такого не бачили ще, да? В такий склад. І ще R10. Я не здивований. У нас наступна спроба. Ван Ністелрой, Трезаги і Мюллер, ясно. І 10x84. А є 10x85? Це Футіс? Ні. Це... Як це називається? Скам Футіс, да? А, ні, і Футіс теж, прикиньте. Алаба. Нормально. Немає фрімпонга. Ну да, середньостатистичний склад. Пане Кулі Джеремі. Ми вирішили, що у вас середньостатистичний склад, бо немає нового фрімпонга. Можливо, вам контора завезе когось там направо, праворуч на захист. Є балак в нас. До речі, подивіться, в нього немає дублікатів. Він все зливає в піки. Це наш козак. Давай, друга спроба. Немає R9. Ну да, мусорний склад без R9, погоджуюсь. Шукер, Мюллер, Ернандес. Ну тут фігня піки. Так, є. Опа, ля. Він відкриває. Ага, ля. Ля, яка цікава система, подивіться. А що ти придумав таке? Власне, якась габела і всі, слухай, ну сірбобі було б непогано, але він в тебе, на жаль, є, друже. Тому я можу лише співчуваю сказати, але придумав прикольно, чат. Дякую за контент, пане Райвен Риб. О, яка пісня класна, мені вона так подобається. А, це не вона. Ні, вона, вона. І під неї Грей Фокс відкриває Паоло Мальдіні. Ну то ясно, коли пісня класна, тоді і дроп класний. Вітаю. Слухайте, ніби краще сипе. Так, є повна стіна, але вона завжди є. Але ми вже побачили декілька топових карток. Я не думаю, що ти після Мальдіні розчарований, братан. Чат, де там 85x10? Ось він. Перший 85x10, на який ми дивимось, СБЧ UFC 24.
Це буде ікона ПЗ, це буде, напевно, Філіп Лам, да? І це буде Team of the Season. Team of the Season — це вже гарно, бо він вимагається в збірці. А чого ти пропустив? А якщо там Мбапе? Ні, там не Мбапе. О, це стіна. Так, в нас іконка. Зібрав, пане Анатолій, ікону. Толя, успіхів тобі. Блін, немає дублікатів, подивіться, він їх всі злив. Але фул стіна, я беру лише рейтинг. Оу. Оу, оу. Так, чатику, в нас 85x10. Я починаю з нього, якщо ти не проти. Пане НХ Київ. Це буде... Це буде Яноблак, да? Ні. Ікона воротар. О, це Футіс Чех? Ні, прикинь, тебе заскамили. Лол, а тут немає мети в цих картах зараз. Мети немає. Тобі нема на що цей розраховувати. Я хотів сказати, це Вітя Циганков, але це не Вітя Циганков. Тебе заскамили. Я думав, що це Петр Чех. Сандер. Але перша ікона — стіна. А, то Путияс була. А, то Путияс. Я пропустив Пути... А, ну Мальдіні, ясно. Я не на секунду не здивований. 10x85, чатику. Це буде Футіс? Ні, а він знає, схоже, що анімація відкриття паків. Він здогадався, що це не Футіс. Ого, як Чех упав. Все впало, тому що воно зараз в паках, друзі. Але Чех, одразу, хто не буде, наприклад, на майбутніх стрімах, запам'ятайте, Чеха Out of Packs — четверця купівля. Він набере дуже сильно. Там паки і піки. Nobody, вітаю вас. Да, ви в етері, паки і піки, полетіли. Як скажете. Слухай, Ashley Cole і Дзамброта. В тебе там праворуч Клаус, а ліворуч в тебе Бомпастор. Я б брав би Дзамброту, тому що він замість Клауса може побігати, як варіант, і лінки тобі дати. Але up to you. Тут вже обирай сам. Да, він пише, да, беру Дзамброту. Друга спроба. Єй, так сюди тоді. О, він хотів Дзамброту, прикиньте. І Пірло тобі, лови. Я навіть беру одразу сам. Навіть не чекаю від тебе відповіді. Бачиш, ти хотів італійців, на тобі італійців. Ха-ха-ха. Let's go. І Пірло, ля, і людина, він щиро радий, подивіться, чат. Полетіли, чат, 10x85. Тут не буде, я так розумію, Футіс, це буде Тоц плюс і якась фігня. Люсьо. Пане Жура, бажаємо успіхів. Там Райкарда людина хоче, єй. Є Трезеге. А Трезеге за Мілан не грав, по-моєму, да? Я думаю, тут треба Ельніньо Тореса брати. Ти ж не за Францію вболіваєш, да? Якщо ні, то Трезеге тобі впаде ще, а Торес більш рідкісний. А Торес, до речі, і за Мілан грав. На секундочку, а Торес грав за Мілан. Слухай, немає Райкарда, але є Торес. А, ти гониш, жодних Міланів. Він гонить. 85x10 від пана Жура. Немає нашого світіння. Але є Бразилія, Реал Мадрид, це буде Едер Мілітао, да? І Team of the Season. І шоу. Слухай, хоча б рейтинг 96, але мало футісів. Я не бачу поки різниці, якщо чесно, між 85x10 і 84x10. Я тоді плакав. От, Олексій, я тоді... Ой, 85x10. Я тоді теж плакав, реально. І ми ще дивилися цей матч в Айріші нашим складом, командою. Той самий Берсерк був, про якого я вам казав. Багато кого було, про кого я вам казав. О, Кріштіану Роналду! Сіу, слухай, насправді Сіу і Тоті буде непогано, я тобі так скажу. Рухаємось далі, друзі. І в нас дві ікони. О, ось і Райкард, і Торес. І Райкард, і Торес. Жура, як ти хотів собі? Я беру, напевно, Чаві, да? Просто тому, що він не дублікат. Я не думаю, що в тебе Торес трейдабл. І друга спроба. А, це той пік матьорий, але він в нього не казирний взагалі. Мактомене ніби щось коштував. Є 85x10 нас також, пане Made Night All. Але вони поки стіна. Це буде Облак, до речі, Pass to Glory. І Team of the Season. А хто там за Team of the Season, якщо Облак на обкладинці, чат? Там хтось потужний має бути, ні? Ні, це Антон. Давай, твій кумір. Дайте це за EA. Ні, не дали. А, дали. Слухай, можливо, я б на твоєму місці взяв би Пуйоля. І замість Обердорф побігав би за Пуйоля. І його консерва Агетті. Він зібрав нам що тут? Ікона і, по-моєму, той пік матьорий. Я беру не дублікат, друже, напевно, так?
Друга спроба з ікону. Є, ну тут бенгер потрібен. Слухай, стоєчка було б непогано, але він в тебе є. Я беру його, якщо що, квікнемо, відновиш. Якщо є ще щось. Якщо ні, то просто його, бо кращий фодер. І тепер матьорий пік. Дімарко. Не найгірша опція. Зараз давайте відкриємо Толі 85x10 і визначимось, коли йдемо до Діскорду. Немає Футюса, да? Це якийсь герой. Маскерано і Team of the Season. І на насі. В нас дві ікони, друзі. Пане Лемберг FC зібрав дві. І отримує Каннаварос перший, хоча б не дублікат. І тепер друга спроба. А, це пік в нас. Але щось пік це не такий матьорий, як був. 10x85. Єй, можна гарний 10x85, будь ласка? Це буде Рікін? Ні, ясно. Не виглядає це як гарний 10x85, якщо чесно. Друзі, в нас чергова ікона. Давай, пане, успіхів тобі. Три дублікати. Подивіться на цих козаків. Давай, успіхів у 85x10, можливо, прилетить компенсація. Віримо. Ікона, але це фігня якась. Тут немає Футюса. Це Рікельме, да? Да. І це подвійна ікона, але така, яку просто, окрім як Фодером, не назвеш. Так, друзі, в нас чергова ікона. Бажаємо вам успіхів, стіна. Стіна. А є в нас пік на ікону. Сподіваюсь, не буде дублікату. Еммануель Петті. Стіна, яка не фул стіна, да? І 85x10. Оу, Ілюха Олейник, дякую. Да, 10x85 відкриваємо, друзі. Так, це Футюс чи це хибний Футюс, чат? Це якась ікона. Але це Рікельме, це фігня. Ні, це не Футюс. А хто там другий? Я навіть не знаю по цих анімаціях. Ага, ясно. Да, бачите, в нього анімації зламані. Опа! Дмитро такий пішов, ви казали, що в мене там піки 81 вам не подобаються. А що ви скажете, коли я зберу дві ікони і три шляпа, ну це не шляпа піка, три козирних піка. І в першому відловить Маркіньоса. І це непогано, це грабельна карта. Хто буде в другому? В другому буде стіна у вигляді Санчеса або Окафора. Тут немає різниці, друже, кого брати. Третій. Доброго здоров'я. Я не сумнівався. Я взагалі не сумнівався. Да, привіт. Давід Алаба. І тепер ще й дві ікони. Христо Стоєчков. Треба брати Христо. Це, ну, скажімо так, це не охренів і всі, але Стоєчков це непогано. Пане Хронос зібрав ікони і, це, і ці також піки. І в нього бейдж Барселони. Тобто в нас вболівальник Барселони. А, ні, в нас вболівальник, ясно, мадридського Реалу. Отак от ми обіграли. Нам потрібен хтось з Реалу, ей. Бери Давора Шукера. Ага. Шукер же, а, ні, почекайте, а Шукер не грав хіба за Реал? Він бере Ману Петті. Далі пік. Поки Реалом не пахне, братан. Є погані новини для тебе. Калулу було б непогано, якщо б не дублікат, але Юсько. Ще одна спроба. Фігня, слухай, це прям фул скам. Тебе прям дуже сильно облокотили. Хіба останній пік щось врятує? Треба було Шукера брати. О, Канаваро і Дель П'єро. А чого ти береш Дель П'єро, коли Канаваро грав за Реал? Опа, то може ми зараз і оновимо. Ні, поки в нас ТАТ, ним не оновиш. А далі ікони. Павло Недвед. Наш Павло. Наша людина. І ще одна ікона. Не перетруси. Успіхів. Ману Петті. Ні, на жаль, ми тебе не оновимо. Тобі поновити реально Рафіню було б дуже непогано. 85x10, да? І це в нас... Це буде Казіміро?
і Міттельштат. В пане Харді дві ікони. Давай, пане Харді. Містер Світло FC. Давай нам. Освіти вечір. А, ні. Це не ікона, це був пік, але Сане гарний дроп. От би Сане, хлопцю, який тільки що показував. От йому б він залетів. Тобі, по-моєму, він і в склад не залітає. І тепер кумір. Ну, а тут стіна. Диви, диви. В нього новий метод, чат. Подивіться. Без дублікатів, прикинь. Але країни стіна. О, Мальдіні, let's go! Ля! Роби метод, чат. Ви бачите, як треба з Діскорда відкривати? А як в тебе так вийшло? Почекай, що це було? В нього був один пік, а зараз сталося три. Це що таке? Що за шайтан-машина тут відбувається, чат? О, доброго здоров'я. Пане ЗА. Вітаємо вас в батері, пане ЗА. Дуже, дуже цікаво. І ще ікона. Це два акаунти, напевно. Теж країни стіна. О, Шмейхель, до речі. Ну, слухай, Шмейхель це непогано. Людям по кайфу, то люди не відпускають. Оу, пане Деніс, зібрав багато контенту. Це ікони і Френкі Дейон. Доброго здоров'я. Дякую вам, пане Денисе. Вітаю вас з першою топ-картою за сьогодні. Вашою маю на увазі. Пане Хіменес, це стіна. Ще одна спроба. Михайло Мудрик. Михайло Мудрик, це завжди перемога. У нас є таке правило на стрімі. Михайло завжди перемога. Кадіоглу. Як він дістав тоді? І Ферран Торрес. Непогано. Слухай, одна карта 5-5, інша карта 5-5. І Де Йонг це мета. Пане Падре, вітаємо вас. Ви в етері. І бажаємо вам успіхів. За вас завжди радіємо, як за себе. Тому що інших варіантів в нас немає. Давай, ікона. Френк Райкард. Таке собі, друже. Давай, успіхів тобі. Барезі, Шукер, Орландо. Щось ці Барезі, Шукери постійно в нас. Барезі, напевно, або Шукер як рейтинг, або Барезі як футі секунду. Хоча я не думаю, що вона зараз комусь там в склад може залетіти на поточному етапі гри. Ой, фул стіна, братан. Пане Кью, бачиш, як прикро. Ти чекав, а тебе прям максимально заскамили. Наскільки це можливо, друже? 35 тисяч монет в людини на акаунті. Він зібрав пік. Слухай, ну в твій склад Забіцер, до речі, непогано залітає. В нього, як мінімум, стати непогані. Але в цілому, звісно, хочеться краще. Пане Аякс, давайте. Ваші куміри. Ага, в нього три куміра. Він одного зберіг і двох зібрав, чат. Нам потрібен Аякс, як ви можете зрозуміти з його нікнейму. Але проблема в тому, що весь дешевий Аякс, я маю на увазі дешеві карти, в нього є. Є, і Куман в нього є. Це було б прекрасно, але Куман в нього є. Ні, Томі, дублікат Пеле 99-го не бачив. О, Герт Мюллер. Слухай, він не грав за Аякс, але теж легенда. В тебе дублікат Пеле 99, а як ти міг зловити дублікат? З цього піку чи що, з іконами? Ну це щось на дуже багатому насправді. Пане Аякс, третя спроба. Ну. Давід Трезеге, Чаві Ернандес і Павло Недвід. На жаль, друже, на жаль. Пане Кулі Джеремі, ви в етері, бажаю вам успіхів. Давай. Отут може бути дроп цих піків. Аякс, збираю ці піки. Серйозно, Жоао Невес, фігня. Тому що ікони, ну я розумію, що ти, напевно, все збираєш, але оці піки – це шанс для тебе побачити когось за Яксу. Обла, good fodder. Спроба номер 3. Чо мені? А він в нього є. Прикиньте. Чо мені? Це був би розрив. Але він в нього є. Але пік все одно мета. Ага, Залєвський. Ківіор. Одна карта в тебе топова, бачиш? Одна карта. Антоніо і Джонстон. Гарна, да?
І облак. Ну, Фодора насипало, чого мені зловив, фратезе. А чого? А, ти не береш дублікати, ти хочеш щось відкрити. Слухай, шкода, що в тебе він був, друже. Це єдине, що я можу сказати. Шкода, що він в тебе був. У мене горло болить. Ми зараз повідкриваємо хлопцям, які є. Та будемо закінчувати. Ну, я думаю, і в цілому. Ми не планували чат, якщо що сьогодні так багато сидіти. То ви просто шалено контентом закидали. Пане Мітлстат і Тімо за сезон. До речі, це Меркан. Але, слухай. Ми беремо Team of the Season, тому що Team of the Season наразі, ну, вони дуже потрібні. А тепер буду я. Давай, успіхів тобі. Піті. Берем Піті тобі в легендарний склад. Що там ти збирав, Бедменов, скажи, будь ласка. Друга спроба. Під Founder Еволюцію. Березі. Пане Діодар, тебе заскамили. Опа, чатику, в нас пане трейдер накупив інфототсів і тепер куш зриває. І ще в нього є дві ікони. Френкі. Обличчя зі шрамом. Вітаю тебе. Сьогодні не так емоційно чат. Але це виключно через стан. Френкі, це клас. І другий дублікат. Я думаю, тут пофіг кого брати. Але з Френкі я вітаю. Ще і футі з Френкі. GG. І Хесус на вас дублікат. А, Дубчик, в тебе не був, окей. Ну, коротше, якщо хтось, кого я був, закиньте, будь ласка, да. Мусіала. Єбейша карта просто. Він такий приємний, цей Мусіала. І на м'ячі, і R1 дріблінг. Подивіться, а тут і футіси, і Мусіали, і що тільки не сипе. Отак от на різних аккаунтах різний дроп, бачите? І, по-моєму, а, ні, не ікона, і Калулу, і Еріксон. Два футіса і дві грабельні карти. Ось і доброго здоров'я. Да, це пане Нубчик. Його ікона. Дві точніше. Я беру на дублікат, щоб ми тобі відкрили ще пак тоді, щоб не квікав. Перша стіна. Єй, сьогодні ми бачили гарні карти. А, і це пік цей. Ой, слухай, тебе заскамили, друже. Прям повністю. Максимально, наскільки можливо було. Давай, бажаємо тобі успіхів. Олівейра, фігня. Фігня. Да, 100% по золоту прилетять. Так, почекай, а тут... Ні, не я відкриваю. Пане Люксів, точніше, не я керую. Ван Дайк 2 плейстайли. Да, але Ван Дайк це скрипти. Пане, перша спроба... Не вдала, на жаль. На жаль, не вдала спроба. Банматі якер? О, Банматі радять якер. Друга спроба. Халулу і Костіч, це був пік. Друже, я беру дублікат рейтинговий, чи беру Костіча? Так, пане Аяк, зібрав пік, але зібрав один. Ага, цікаво. Один цей пік. Ну давай, бажаємо тобі успіхів. Ні. О, перший пік. Кондокбія. Змонтувати не так важко, але контент робити це важче. Заха. Заха це прекрасно. Заха це... Футіс, преміум. Ля, подивіться. В нас просто три піка, три футіс, але два з них дублікати. Ленорман, я схоже, що обманув, коли сказав, що буде хтось за Яксу. І Санчо, подивіться, це що таке? Він зібрав 5 піків, з них було 4 футіс, але 3 з них дублікати, чат. Хай Санчо переходить до Аякса. Да, було б круто. Так, він тепер Ліверпуль бейджик повернув сюди. Оце вже правильний бейджик. Зараз буде. Зараз буде. Я хотів сказати, і ти посмієш взяти гравця Манчестера з бейджиком Ліверпуля, але він вчасно одумався і вчасно взяв правильний пік. Правильний вибір. Але чи це йому допоможе? Чи принесе щось, окрім поваги в моїх очах? Принесло. Вілфрід Заа. Це непогано, друзі. Вілфрід Заа – це гарний суперсап, як мінімум. Хвіча 5-5 зірочки, але 3 плейстали. Навряд він 6 склад залетить. Остання спроба. Дайте з Ліверпуля, EA. Можна Конате, можна Ван Дайка. Ні. Дякую величезно за стрім, дякую величезно за контент. Збірна Соляночки на вас очікує. YouTube, якщо дивились, напишіть, що вам краще, коли в мене немає сил записувати контент. Збірна Солянки чи нічого? Бо на стрімі зійшлися, що покрутити, то завжди краще, ніж не покрутити. Дякую вам величезне. Ви найкраще, повторюся в черговий раз. Дуже сильно ціную вашу підтримку. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Це буде Україна. Па-па.